F-16 у 4-5 разів ефективніші за літаки радянських часів. Про це заявив командувач авіації Військово-повітряних сил України бригадний генерал Сергій Голубцов. Рассматривается все-таки у них три варианта. Первый вариант – это новый F-16. Второй вариант – F-16 из наличия военно-воздушных сил Соединенных Штатов. И третий вариант – это словацкие и польские истребители МиГ-29. Польща та Словаччина нещодавно почали споряджати Україні винищувачі МіГ-29. Водночас Голубцов зауважив, що військові літаки радянських часів не зможуть повністю протистояти військово-повітряним силам Росії. Він зазначив, що хоча передача радянських МіГів-29 була важливим кроком, ці літаки не повністю відповідають вимогам України до бойових умов. Сполучені Штати поки що не ухвалили рішення про передачу Україні винищувачів F-16. І позиція Білого Дому є критичною, оскільки США контролюють реекспорт літаків, і жодна країна не може це зробити без дозволу Вашингтона. Під час візиту до Варшави президент України заявив, що вірить, що Польща візьме на себе провідну роль у формуванні уже авіаційної коаліції західних держав, які будуть постачати військові літаки Україні. Нагадаємо, що Варшава у свій час допомогла активізувати підтримку постачання танків на початку цього року. Документів про російську війну в Україні і ситуацію на полі бою. Матеріали, в яких серед іншого йдеться про плани США та НАТО щодо допомоги українській армії, з'явилися у соцмережах, Твіттері і Телеграмі. І вперше повідомило про це видання The New York Times. Військові аналітики кажуть, що документи схожі на справжні, але оригінальні версії були найімовірніше змінені у кількох місцях. Більше про цю ситуацію і не лише маємо нагоду поговорити із Остапом Яришем, який нині на зв'язку із Державного департаменту США. Остапе, вітаю. Вітаю, Юля. В чому суть цього ймовірного витоку і наскільки можна бути упевненим у достовірності цих даних? Так, Юлі, знаєш, як ти правильно сказала, вперше про цей витік повідомили у New York Times. Ці документи, такі фотографії слайдів, начебто з мапами, начебто із засекреченою інформацією, як каже видання, з'явилися у Твіттері і Телеграмі, зокрема в російському сегменті, їх активно поширювали. А про що йдеться в цих документах? Наразі не зрозуміло, як вони потрапили, чи хто їх злив, якщо дійсно цей злив відбувся. А йдеться начебто про ситуацію станом на 1 березня. І в цих документах описується план Сполучених Штатів та НАТО з допомоги українським військовим перед анонсованим контрнаступом. Йдеться про поставки зброї, йдеться про навчання українських військ, про кількість військових і так далі. Але про що там не вказується? Не вказується про конкретні бойові плани, немає жодної інформації про те, де, коли, яким чином Україна планує розпочати свій контрнаступ. Щодо автентичності, Юрій, це хороше питання, і складно зараз, насправді, говорити із певністю, чи дійсно ці документи є правдивими. Принаймні, частина інформації там так виглядає, що не відповідає дійсності. Зокрема, коли йдеться про втрати особового складу, так виглядає, що в тих документах, які поширювалися серед російських телеграм-каналів, суттєво занижені втрати російських військових і суттєво завищені втрати з української сторони. Зокрема, там називають цифри, числа, що начебто російська сторона втратила близько 16-17 тисяч військових за весь час повномасштабного вторгнення, хоча ми знаємо, що раніше в Пентагоні і в інших відомствах Сполучених Штатів говорили про значно більші числа, говорили про майже 200 тисяч вбитими та пораненими. Тому говорити про якусь Юля, автентичність, думаю, поки складно. Остапе, як реагують на ці документи, так би мовити, у США і в Україні? Юлю, в Пентагоні дуже стримано коментують, практично нічого про це не говорять. Сказали тільки, що розпочали розслідування щодо можливого витоку, як ця інформація могла з'явитися в соціальних мережах. Сказали, що за цим уважно стежать. З українського боку, натомість, кажуть, що це є російська дезінформація, що інформація є викривленою і що жодних планів про контрнаступ Росія не змогла дізнатися із цих документів. І кажуть, що це такий навмисний крок, щоб начебто напустити якогось туману і начебто показати, що Росія знає про якісь українські плани. Будемо безумовно стежити за тим, як розвивається ця ситуація. Тим часом Білий Дім напередодні оприлюднив висновки секретних звітів про виведення американських військ із Афганістану, поклавши більшість провини за хаотичний вихід на попередню адміністрацію. Як відреагували республіканці і демократи на цей звіт? І чому це важливо в контексті України, Остапе?
Юрій, дійсно наробило багато галасу також і ці новини оприлюднили цей звіт буквально перед довгими вихідними, перед великодніми святами тут у Сполучених Штатах. Але коли Джон Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, виступав у Білому домі перед журналістами, дуже гострі питання йому ставили щодо цього звіту, що журналісти називали його хаотичним, невпорядкованим. Але дійсно, Юлік, ти кажеш, адміністрація велику частину за оцей хаос, за можливо якусь таку не до кінця продуманий вивід військ з Афганістану, покладає цю відповідальність на попередню адміністрацію, на адміністрацію Дональда Трампа. Кажуть, що колишній президент та його команда не передали достатньо інформації, не скоординували свої плани із адміністрацією Джо Байдена, і таким чином пояснюють в Білому домі, що мали вони багато в чому зв'язані руки, коли йдеться про планування цього виходу із Афганістану і про вивід цивільних також американських громадян чи афганців, які допомагали, так і вивід також військових. В той же час Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки, каже, що Джо Байден про своє рішення не шкодує і що навпаки це допомогло зробити якісь висновки і краще підготуватися до планів Сполучених Штатів, коли йшлося про допомогу американським громадянам, в тому числі в Україні. Давай послухаємо його коментар. Рішення президента припинити війну в Афганістані було правильним. Сполучені Штати давно виконали свою місію, щоб усунути з поля бою терористів, які атакували нас 11 вересня, і було зменшено терористичну загрозу для Сполучених Штатів з боку Афганістану. І тепер, коли війна закінчилася, ми можемо чіткіше вирішувати найнагальніші виклики сучасності. Америка стоїть на міцній стратегічній основі і зараз більш здатна підтримувати Україну та виконувати наше зобов'язання щодо безпеки в усьому світі, а також конкурувати з Китаєм, оскільки США не ведуть наземну війну в Афганістані. Водночас, Юлю, республіканські законодавці, з якими в тому числі спілкувалася наша колега Катерина Лісюнова, критикують рішення адміністрації Байдена і кажуть про те, що це було хаотично, що не потрібно покладати відповідальність на попередню адміністрацію. І говорять, що, зрештою, вивід військ із Афганістану також вплинув на розрахунки Путіна щодо його планів повномасштабного вторгнення в Україні. Юра. Дякую тобі, Остап. На зв'язку з Державного департаменту був мій колега Остап Яриш. Масштаби російських звірств у Маріуполі – це тисячі Буч і тисячі Ізюмів. І керівництво Росії врешті-решт притягнуть до відповідальності за ці злочини. Переконана Івана Климпуш-Цинцадзе, голова Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до ЄС. В інтерв'ю моїй колезі Марії Ульяновській вона прокоментувала, чому Міжнародний кримінальний суд вирішив почати зі справи нелегальної депортації дітей, аби притягнути Росію до відповідальності. І в якому форматі Міжнародний трибунал, на її думку, буде найбільш ефективним. Фрагмент цього інтерв'ю далі. 17 березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна за звинуваченням у депортації українських дітей з окупованих територій до Росії. Скажіть, будь ласка, чому Міжнародний кримінальний суд обрав саме цей злочин і чому це важливо? Я, по-перше, вважаю, що, напевно, буде ще не один виданий ордер на арешт Путіна за різними злочинами, до яких він причетний, які він здійснив безпосередньо, які здійснюють і далі всі ті його члени цієї кліки путінської і ті виконавці, які реалізовують ці злочини. Тому я думаю, що це така дуже, дуже болюча для нас, на основі чого це виданий цей арешт, але перша ластівка тих звинувачень і обґрунтованих звинувачень, які буде отримувати очільник Кремля. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.